Я висловив свою позицію. Позиція дуже чітка і зрозуміла. Ми невідкладно повинні робити все можливе, щоб чим швидше прийняти цей закон. На сьогодні він навіть не включений в порядок денний. І тому завтра я буду пропонувати ще до обіду, щоб ми проголосували за рішення включення його в порядок денний сесії і одночасно, щоб сесія Верховної Ради дала доручення профільному комітету невідкладно підготувати рішення по антикорупційному суду. І, власне, вже після того, після цього він буде внесений в порядок денний і буде внесений в залі. Я можу гарантувати, що як тільки буде рішення комітету, я його внесу тут же в зал. Треба визнати, що будуть ще дискусії між першим і другим читанням, оскільки є дискусія по кількох аспектах, зокрема, і тих, які стосуються рекомендацій Венеційської комісії. Зокрема, це йдеться про зменшення вимог до відбору суддів для того, щоб цей процес відбору суддів антикорупційного суду надто не затягнувся. Також йдеться про дискусію з приводу того, який вплив на подачу кандидатур і на їхнє одобрення буде мати як Громадська рада доброчесності, так і Вища кваліфікаційна комісія.